словами не скажешь. Вы побудьте здесь, в аду. Как? Побудь і будь заїкатися. З пакетом гуманітарної допомоги цей чоловік швидко йде до укриття. Ми діти, що у Плавнях трапляються нечасто. Село під щільними обстрілами російських терористів. Так як все більше ударів вже зроблено по Криму, люди десь воєнні російські, вони дуже вже по-іншому себе ведуть і збільшуються обстріли вже ділянці, які ми зараз знаходимося. Селяни кажуть, опинилися у середньовіччі. Быт весь пошел, как в средние века. Таскаем на себе воду, стирка вручную, продукты покупаем буквально на день, на два, потому что мы можем их хранить только при плюс 18 градусах, это у нас в погребе. Если брать мясо, оно, если мы его сразу не съедаем, на второй, на третий день тем более, оно уходит животным. Як за таких умов не здаватися? Пані Любов має власний рецепт. Каждый день я планирую себе, что я буду делать. Сидеть возле окна и просто считать эти прилеты, недолеты некогда. Во-первых, огород. Животные, они тоже требуют внимания. Бахает, не бахает, но я говорю, щенков кормить надо. Иначе, а как? Нельзя складывать лапки. Виживати у цьому пеклі людям допомагають волонтери. Вони везуть у Плавні ліки, харчі та питну воду. Ми привезли зараз около 150 бутилок води і около 150 буханок хліба. У черзі за продуктами селяни все частіше говорять про підготовку до зими. Люди не знають, як опалюватимуть домівки. Зарадили б дрова, але збирати їх у лісах небезпечно. Раніше збирали хмиз там, тепер, к сожалению, не можемо, там дуже багато снарядів. Соответственно, нам потрібно щось робити. Ми попросили допомоги нашої обладміністрації. Сказали, що наше письмо на розсмотренні, тому... так. Держимся. Сергій Вендін, Олександр Сачі, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.